На кухні соціального центру метушаться і діти, і дорослі. Усі разом вчаться випікати солодких жайворонків. Кулінарний майстер-клас проводить психологиня Наталія Шабаніна. Каже, що для смачних жайворонків треба звичайне тісто на дріжджах, родзинки для прикрашання і трохи фантазії. І дуже просто робити цю пташку. Треба зробити ось таку, витягнути шматочок, от, і після цього зробити вузлик. Ми робимо хвостик. І сюди, ось сюди, оченятка, родзинки. І ось перша партія солодких жайворонків вже готова до випікання. Організатори кажуть, запросили на захід рідних воїнів АТО, щоб відволікти їх від буденних турбот та проблем. Найбільше такий майстер-клас сподобався дітям. Нас запросили прийняти участь, ми з задоволенням зголосились. Дитина дуже любить ліпити щось руками, це цікаво. У мене був чоловік в АТО, він загинув. Він служив в 93-й бригаді. А вже після випічки на всіх чекав смаколик у вигляді жайворонка. Також юні музиканти підготували для гостей заходу невеличкий концерт. Діти співали та грали на музичних інструментах. Олександра Прошина, Володимир Кіт, телеканал Z.